Господи, чуєш? Здригаються злякані діти, дзвіниці церковні відлунюють тихим плачем. Нелегко нам, Боже, о, як же нелегко терпіти той хрест непосильний, який вже віками несем. Я мати, я жінка, я роду людського начало, і я противоєм за щастя у кожній сім'ї. Якби ж то могла, на цілісінький світ закричала, щоб людство згадало безцінні завіти твої. Мій Господи щирий, тебе я в молитві благаю, любові до ближнього свого в душі пошли. Спасіння дай, Боже, для рідного дому і краю. Що